Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На військовому аеродромі під Санкт-Петербургом пролунав потужний вибух. На місці події спалахнула велика пожежа. Пишуть, що саме на цей аеродром евакуювали бомбардувальники з аеродрому Енгельс. Четверта ранку стала фатальною для пілотів вже і під Санкт-Петербургом. Пишуть, як мінімум, ще один борт пішов до пекла. Тим часом у Євросоюзі відреагували на інформацію про інциденти на російських військових аеродромах в Енгельсі та під Рязанню. Як заявив на брифінгу речник зовнішньополітичної служби ЄС Пітер Стано, Євросоюз не коментує ситуацію на полі бою в Україні і не має коштів для перевірки повідомлень про зазначені інциденти. Ми, як Європейський Союз, завжди утримуємося від коментарів щодо розвитку ситуації на полі бою з очевидних причин, тому що для цього потрібно або бути на місці, або мати методи та інструменти для перевірки інформації, і це не той випадок. Але що ми говоримо і діємо відповідно? Це те, що Україна веде правомірну оборонну війну, сказав Стано. Він зазначив, що на Україну було вчинено жорстоку та злочинну атаку, тому вона має всі права, які закріплені в міжнародному законодавстві, щоб захистити себе від цієї агресії, а також своїх людей і свою територію. Вранці у понеділок 5 грудня невідомий літальний апарат упав на злітно-посадковій смузі аеродрому Енгельс-1 у Саратовській області. Крім того, на аеродромі під Рязанню спалахнув бензовоз, внаслідок чого стався вибух. Тепер ще раз по Енгельсу і Дягилєву. Якщо хоча б одного важкого бомбардувальника втрачено, то кінця тижня. До кінця тижня про це буде достовірно відомо як мінімум Пентагону. Відповідно до підпункту А пункту 3 розділу 2 протоколу до чинного ДСНО, Путін повинен повідомити США про те, що його стратегічні бомбардувальники виведені з ладу. Це вимога договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Напевно, це теж було записано у плані Путіна, який, дуже йде по плану. Представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов, коментуючи вибухи на російському військовому аеродромі Енгельс, заявив, що за те, що відбувається на території Росії, відповідальність несе уряд країни-агресорки. Як він зазначив в ефірі телемарафону, коли у терористів щось горить, це не може не викликати позитиву. Можу розділити з усією країною добрі новини. Коли у терористів щось горить, це не може не викликати позитиву. Тим більше, коли горять якісь аеродроми та місця базування стратегічних бомбардувальників, які вбивають мирних людей, сказав Юсов. Представник ГУР МО додав, що подробиці інциденту влада може детальніше розкрити вже після перемоги над Росією. За те, що відбувається на території держави-агресора, відповідає уряд держави-агресора. Сьогоднішні події – чергова ознака деградації їхньої, у тому числі військової інфраструктури. Решту ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, зазначив Юсов. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!